Вечерний прайм на 112 Украина. Спасибо, что выбрали именно нас в этот вечер. Мы начинаем и далее говорим о таком. Закон о реинтеграции Донбасса завизировал президент Украины Петр Порошенко. Документ впервые на юридическом уровне определяет Россию агрессором, неподконтрольную территорию страны оккупированной. Вооруженный отпор врагу осуществляет армия, СБУ, Нацгвардия, пограничная служба и МВД. Ими руководит новая структура, объединенный оперативный штаб. Он и определяет режим перемещения товаров и людей через линию разграничения. В случае введения на Донбассе военного положения власть там передается объединенному штабу, а полномочия местной власти, в том числе и военных гражданских администраций, прекращаются. Вместо них создают военные администрации. Цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі політико-дипломатичним шляхом повернення цих територій. Цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей. Также президент уже поручил СНБО до 1 апреля подготовить предложение для реализации ряда норм закона о Донбассе. В частности, в своем твиттере он написал, цитата, «Ожидаю от Степана Полторака и Виктора Муженко назначения командующего объединенных сил, утверждения положения об объединенном оперативном штабе, уточнить стратегический замысел применения вооруженных сил Украины в соответствии с законом, который вступает в силу». Конец цитаты. Ну что ж, обсудим мы эту тему вместе с нашим первым гостем. Рады приветствовать народного депутата Украины предыдущих созывов и лидера Всеукраинского объединения «Свобода» Олег Тягнебок, гость нашей студии. Рад вас видеть. Здравствуйте. Здравствуйте. Олег Ярославович, ну что, сдвинулось уже дело с мертвой точки? Начинаем уже реинтеграцию? Если до 1 апреля вот президент поручил подготовить предложение для реализации ряда норм этого закона, можем уже рассчитывать, что уже весной начнется активная реинтеграция земель? Цей закон викликав дуже багато суперечок як в українському політикумі, так і в суспільстві. Активно він обговорювався, пригадуєте, були різні нюанси з його ухваленням. Насправді, ми вважаємо, що цей закон, він фактично ухвалювався як певна ширма для, насправді, іншого закону, який тоді був проголосований кілька місяців тому назад в цілому. Пакеті, який йшов, так. Бо, давайте просто пояснимо нашим зрителям, о чому той документ. Це документ, який продлеває особливості місцевого самоуправління в окремих районах Донецької та Луганської областей на один рік, до 17 ноября 2018 року. Оцей закон, про який ви зараз говорите, був ухвалений ще у вересні 2014 року. Тоді, ви пригадуєте, він ухвалювався в такому теж особливому режимі, коли всі журналісти були вигнані з сесійного залу, навіть табло було виключене. Пов'язане це ухвалення було тоді з тим, що Порошенко їхав як президент в Америку, йому потрібно було американцям щось показати, що, мовляв, ми щось ухвалили. До речі, тоді фракція «Свобода» не голосувала, ми карточки повитягали і там на відео це зняли. Цього разу, оскільки дія цього закону завершувалася жовтним місяцем, їм потрібно було ще на рік його продовжити. І якби для формування думки громадськості було представлено владою, що, мовляв, це є той закон, який визнає Росію агресором. Насправді ж, Росію агресором якби визнавав оцей другий закон, який щойно підписав Порошенко. Хоча теж цікавий момент. Ще у 2015 році Верховна Рада України ухвалила цілу низку нормативних актів, де визнавалася Росія агресором. Тобто це не є новела в нас в Україні. Було два документи постановлення, котрим обращались к міжнародним організаціям о визнанні Росії агресором ДНР, ЛНР, самопровозглашених терористичними організаціями. І закон об окупованому Криму. Абсолютно вірно. Що це говорить? Це говорить, що мотивація ухвалення подібного закону таке була інша. Питання про, чи ти голосуєш за закон, де Росію визнають агресором, ну зрозуміло, що кожен скаже, так голосую, бо як ти не голосуєш, ти ворог країни. Так же ж? Це було лише для того, щоб, ну скажімо, внести певне сум'яття в розуміння. Це ширма, по факту. Абсолютно вірно, ширма. Чому, що було в цьому законі? От, бачите, ви задекларували позицію президента, що він дав до доручення, до 1 квітня має бути призначений командувач оцими об'єднаними силами. До речі, в цьому законі дуже багато повноважень переходить до саме цього командувача. От мені цікаво, що це буде за фігура? Я думаю, що це буде та фігура, яка буде, а, сприяти далі контрабанді,
яка шурує направо і наліво там. І, власне, влада, якраз от основна мотивація ухвалення цього закону, це є фактично узаконити контрабанду і торгівлю з окупованими територіями. Про що вже, не те, що говорять в Україні, а про що вже цілий світ. А яким образом це в цьому законі як-то прописано? Или как ви, фактично, где ви в цьому законі це увидели? Так, як там військові будуть відповідати за, власне, оцей пропускний режим через лінію розмежування, ну і таке інше. А тобто сьогодні їм хто відповідає передає, за це? Ну, якби сьогодні це лежить на кабінеті міністрів, ніби є відповідні доручення, але там вже не лично прем'єр-міністр знаходиться на лінії розграничення, ну, і не досматривається ці базовики. Але вони отримують цілу низку можливостей інших, що стосується осіб, що стосується товарів, переліку і так далі, і так далі. Тобто набагато більше можливостей і прав вже юридично після узаконених, після підписання президентом, ніж це було до цього часу. Наступний момент це фактично можливість вже саме на тих територіях, прифронтових територіях, не тільки призначати цивільні адміністрації, але і, я думаю, що це було зроблено для того, щоб потім впливати під час виборчого процесу. Для того, щоб отримати, влада могла отримати необхідну кількість голосів. Адже ні для кого не є таємниця, що 18-й рік – це є рік підготовки до виборів. Причому, за нашою інформацією, такі вибори можуть бути і не в 19-му році, бо розглядається варіант проведення дострокових парламентських виборів в кінці серпня цього року. Уявіть собі, 26 серпня дострокові парламентські вибори. Чому влада хоче зробити? Вона вже пробувала, наприклад, в Чернігові, коли проводила проміжні вибори. Влітку люди є дуже неактивні, а от 24-го, Березенка, Березенка протягнули тоді. От уявіть собі, 24 серпня офіційний вихідний. 23-го день прапора теж може бути вихідний. Чотири вихідних. Четвертий, 26-го. Ну, ще й парад Пусков, звісно, треба. Ви собі уявляєте, тобто з бюджету будуть виділятися шалені кошти фактично, не виключено, на підкуп виборців. І це дасть можливість величезного адмінресурсу. Мотивація влади чому провести вибори в серпні місяці? Бо вони прораховують варіант неперемоги Порошенка в березні 2019 року, коли мають відбутися строкові вибори. Це буде проблема не тільки для Порошенка, але й для його оточення, тих людей, які зараз контролюють бізнес, які зараз зловживають через використання бюджету і таке інше. І вони розуміють, що програш одного Порошенка створить проблему для цілої низки політиків і потім санкції по відношенню до них і відкриття кримінальних проваджень. Тому є розуміння, каков буде механізм назначення цих дострочних виборів? Ну, тому що є не несколько законных вариантов, как есть распустить закон, Верховную Раду, как назначить эти перевыборы. Так, вы говорите о том, что есть данные, мол, этот вариант обсуждается. Вони проговорюють тогда какой сценарий? Один з варіантів – це, наприклад, Верховна Рада зараз розігрується сценарій ухвалення закону про антикорупційний суд. Всі ж про це багато говорять, і на Заході про це говорять. Знаєте, багато політиків, експертів, якби рекомендують Україні таки ухвалити це рішення. Верховна Рада не ухвалює це рішення. І ось президент має законне право у зв'язку з відсутністю коаліції оголосити ті вибори. Тому ми зразу навіть декларуємо адміністрації президента, наперед хочемо сказати, якщо ви хочете таке призначати дострокові вибори з такою мотивацією, то зробіть їх зараз, оголосіть їх зараз, щоб вони відбулися в травні або, бодай би, в червні, а не в серпні, коли можлива максимальна фальсифікація. Вже роздається на округи гроші через уряд, практично по 30 мільйонів їхні депутати отримують нібито на депутатську діяльність, але насправді це буде узаконення підкупу виборців. Ну і вибори тоді, звісно, пройдуть по старому закону, діючому 50 на 50. Я вам більше того хочу сказати, що навіть якщо вони дотягнуть до виборів 2019 року, адміністрація президента не зацікавлена змінювати закон. Хоча були, знаєте, і на Майдані, і коаліція їхня декларувала, що має бути пропорційна система за відкритими списками. А коли в першому читанні проголосували за цей варіант, ви пригадуєте, який був шок багатьох депутатів, деякі з них навіть карточки швиденько витягували, сподівалися, що не доберуть 226, вони не розраховували на такий результат. Тобто, ми говоримо про це, що ухвалення цього закону про нібито реінтеграцію Донбасу фактично потрібно для цієї влади, в тому числі для того, щоб контролювати оці території. Торгівля з окупантом ведеться. Росія далі наш основний торгівельний партнер, експорт-імпорт, і більше 37% порівнюючи з минулим роком. З окупованими територіями та сама аналогічна ситуація. Тобто, фактично, влада вже вкотре задекларувала, що вони не займаються керівництвом держави, вони вже давно вирішують
питання виборів. І всі ті закони, на превеликий жаль, вони не вони красиво звучать, назви їхні правильні, але по суті вони не будуть виконувати тих завдань, які би мали вирішувати. Да, ну, Олег Ярославович, в этой студии и я читала мнение и других экспертов о том, что как раз, когда не подписывался долго этот закон, да, президентом, говорили, что как раз не хотят подписывать этот закон о реинтеграции, потому что если будут выборы, люди, которые живут на той территории, не проголосуют за эту власть. А вы говорите, что наоборот, это выгодно власти сейчас этот закон. Ну, я не погоджуюся с тем. По-перше, вы же прекрасно розумієте, что ця влада, вона активно співпрацює з представниками колишньої влади і з олігархами. Той самий Ахметов, який контролює, можна сказати, в значній мірі цю територію, він сьогодні так само має спільний бізнес з теперішньою владою. І я більше переконаний, що коли прийдуть вибори, вони мають відповідні домовленості, в тому числі через адмінресурс, в тому числі через серйозний вплив колишніх регіоналів і олігархів, розділити ці голоси. І я думаю, що якраз влада навпаки розраховує на ці голоси. Якщо, до речі, такі заяви, про які ви сказали, вже й є, думаю, що це теж така політтехнологічна гра. Адже ви зверніть увагу, що порошенківські політтехнологи дуже часто вкидують наперед якусь інформацію, коли вони переживають, що може бути розголос або якісь проблеми для них, ну, якби на випередження. От в даній ситуації, я думаю, що це є прощупать, з цієї опори. Можете, от я буквально вчора повернувся з Донецької області. У нас там відбувалися наші партійні заходи. Спідконтрольної часті. Саме так. Хоча теж мене здивувало, от уявіть собі ситуацію. Я ж пригадую, ми ж так періодично туди їздимо з волонтерськими місіями. Такого, як зараз, ми взагалі не зустрічали. От уявіть собі, що ми їхали з Запоріжжя, практично за 5 кілометрів були від лінії розмежування, жодного блокпоста. Жодного. Тобто, їдь туди, куди хоч. І тільки перший блокпост, який нас зупинив і щось спробував вияснити, хто їде, куди їде, це вже було на межі Донецької і Харківської області, коли ми поверталися. Такого раніше не було. Тобто, і якби, от це і є. Відчуття того, що для влади є вигідна ота так звана гібридна війна, тому що вони на ній заробляють. Звісно, що ніхто не думає про долю тих людей, які там проживають. І зрозуміло, що ніхто навіть близько не думає про якусь українську політику, взагалі державну політику на тих територіях. Наверное, є желання не допустити нелояльний електорат к ближайшим виборам, щоб це теж не повлияло на ісход. Це тупо підготовка зараз до виборів, а там, типу, буде видно. Олег Ярославович, буквально ще тоді короткий момент. Не виходить ли так, що ми с вами очень много сейчас говорим о законе о деоккупации, так называемом, да, и в принципе это понятно, потому что закон действительно, были к нему очень высокие ожидания, что он что-то изменит. Но не являются ли эти ожидания завышенными? Я вам просто процитирую Курта Волкера, который в интервью «Радио Свобода» после визита в Украину прокомментировал этот вопрос и говорит следующее. Ситуация такая же, как и была. Российский контроль и командование силами там присутствовали. Поэтому можно назвать это, по крайней мере, неформально оккупацией и вторжением. Поэтому не думаю, что это что-то меняет, говорит Курт Волкер, комментируя принятие Верховной Радой этого самого закона о деоккупации. Меняет ли он что-то? От, власне, що я вважаю, що він практично нічого не змінює. Розумієте, в нас протягом останніх років склалася така певна традиція, що влада для того, щоб показати себе успішною і позитивною в очах українського суспільства, вона зміщує акценти, скажімо, формуючи прес-релізи з адміністрації президента. І я рекомендую, якщо люди хочуть знати реальну позицію і реальний стан речей, особливо, що стосується міжнародної політики, ну, звісно, що війна на Донбасі, в Криму, це питання, які вже не тільки стосуються України, це є питання світового масштабу сьогодні, то треба вивчати думку європейських, американських засобів масової інформації. Дуже часто вони є кардинально протилежними. Ніби факт той самий, але акцент зміщується, наголос, як то кажуть, на інші там речення чи інші посили даються. От мені кажуть, треба не тільки ізучати це мнення, але і брати до уваги, і робити якісь виводи, тому що, судя по тому, що Европа уже не раз, неоднократно говорит, что у нас продолжается коррупция и устали от украинского вопроса, как-то выводов все равно никаких у нас не делается. Ну, дивіться, от ви абсолютно праві. Буквально
недавно в «Нью-Йорк Таймс» появляється стаття про корупцію в українській владі. Про те, що не просто корупцію в українській владі, а про корупцію на лінії розмежування. Тобто там все детально розписується, як заробляються гроші, як ті гроші осідають в кишенях чиновників. Тобто фактично західний світ, хорошими стосунками з яким влада так хизується дуже часто, він відвертається вже від України через владу. Хоча насправді мав би відвернутися від влади, бо чим же ж то от Україна винна, от люди, які дивляться ці програми, винні владоможці, які маніпулюють, які обріхують. Ну, і тому помните Рекса Тиллерсона, который говорил, как можно защищать тело Украины, когда ее душу разъедает коррупция. Абсолютно верно. Но вот в этом контексте давайте мы как раз и вспомним то, что происходило 4 года назад в Украине, когда люди выходили действительно в центр Киева в надежде что-то изменить. Зачем? И что из этого получилось? Ну, сейчас в Киеве продолжается мемориальное мероприятие ко Дню Героев Небесной Сотни. Центр столицы перекрыт. На улице Институтской, где состоялись трагические события февраля 2014 года, работает наша коллега Виктория Шестакова. Она сейчас там на месте. Вика, что сейчас происходит в центре столицы? До головного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні люди продовжують йти, приносять квіти та лампадки на знак вшанування полеглих під час Революції Гідності. Перед тим відбулась хресна хода, люди пройшлись вздовж усієї алеї, починаючи від Майдану Незалежності. Вони зупинялись біля кожної з фотографій Героя Небесної Сотні і читали молитви. Тиха акція відбулася так само сьогодні. Люди розвішували вирізаних з паперу ангелів на деревах. Зараз ми ближче підійдемо, аби їх показати. Крім того, сьогодні заходи відбувалися впродовж усього дня, приурочених до Дня пам'яті. Сьогодні зранку у Михайлівському соборі відправили молебень, у якому взяло участь і керівництво держави. Потім тут вже відбулось урочисте покладання квітів. І як бачимо вже зараз, під вечір, люди не розходяться, продовжують йти. І просто зараз навіть там ближче показують відеоряд про події, які відбувались тут. Крім того, от буквально хвилиною раніше тут церковний хор виконував пісні, які вже стали гімном Революції Гідності. От така тут нині атмосфера, колеги. Да, спасибо, Виктория. Виктория Шестакова работает на Майдане Незалежности. Ну, действительно, и передалась эта атмосфера даже через экран, потому что сегодня такой, действительно, памятный очень день. Да, и говорим мы сегодня, тоже об этом сегодня будем говорить, и о том, что не расследуется. Вот о результатах расследований мы как раз добавим информации, прежде чем услышим ваши комментарии. 48 чиновников и 208 правоохранителей подозреваются в преступлениях против Майдана. Об этом сообщил начальник департамента спецрасследования Генпрокуратуры Сергей Горбатюк. И добавил, сообщение о подозрении на сегодняшний день объявили 413 лицам. А в международном розыске по делу преступления против революции и достоинства находится 102 человека. Слідчими, прокурорами департаменту спеціальних розслідувань проведено понад 14300 допитів учасників кримінального процесу, більше тисячі слідчих експериментів, майже 3200 тимчасових доступів до речей, документів, майже 4000 оглядів речей та документів, десь 800 обшуків, 230 пред'явлень для впізнання, більше 3100 судових експертиз. Расследования преступлений против Майдана изначально не были организованы должным образом. В этом убежден бывший генпрокурор Украины Святослав Пескун. В загальному то влада віднеслась халатно до розслідування цих злочинів на Майдані. І злочини ж були і з боку тих, хто протестували, і з боку тих, хто приміняв зброю, законно чи незаконно. Тому треба було об'єктивно розібратися. Там з тої сторони погибло 100 з чимось людей, Небесна Сотня. А з другого боку загинули 23 бійці Беркуту і гвардії. Олег Ярославович, ну какое-то страшное дежавю. Каждый год уже на протяжении 4 лет.
И не только потому, что мы вспоминаем убитых на Майдане, да, но и потому, что каждый год слышим одно и то же. Слышим количество расследований, количество вот, обвинений, сколько находится в розыске человек. Но ни одного результата пока нету. Так, це є трагічно. Суспільство є дуже незадоволене тим. Ще до того, що не проведена ціла низка ще навіть таких обов'язкових слідчих дій, скажімо, обурено багато людей було от сьогодні зранку, коли я також був біля цього меморіалу на Інститутській. Багато людей просто казали, ну як, от тільки зараз з дерев там виймають якісь там кулі на експертизу. Ні, ну, хоча, не з деревів, давайте просто пояснимо з стін отеля «Україна». Тому що деревів чому-то були спілені в перші ж неділі. Кстати, ваш однопартієць на той момент був генеральним прокурором. Крім генерального прокурора, ще було СБУ і ще було Міністерство внутрішніх справ. Відповідно, немає політичної волі теперішньої влади, я в тому на 100% переконаний, організовувати завершення результату розслідування по вбивству Героїв Небесної Сотні. Тому що більшість тих, які насправді мали би бути притягнуті до відповідальності, вони вже є за межами України. І ця влада дала їм можливість втікти звідси. Судові рішення, коли їх навіть арештованих відпускали, вони десь потім опинялися або в Росії, або в Криму опинялися. Хоча насправді, знаєте, з політичної точки зору, з піарної точки зору, для влади би було дуже вигідно не просто завершити це розслідування, але і фактично показати якийсь конкретний результат. І особливо перед виборами, як то дуже часто робиться, що влада намагається подібні речі для себе організувати. Але не видно того бажання. Я переконаний, що це пояснюється тим, що є все-таки переплетення якихось і особистих інтересів, і бізнесових інтересів. Є якісь, можливо, певні зобов'язання перед окремими людьми. А может, смотрите, очень часто сейчас можно в информационном пространстве услышать такую точку зрения, да и в соцсетях, наверное, вы как активный пользователь, я так понимаю, соцсетей, вы ведь лично ведете свою страницу в Facebook. Так вот, тоже, наверное, следили, что часто уже можно встретить мнение, мол, да на самом деле расследование, результатов расследования никакого и не будет, потому что очень боятся, что вскроется неудобная правда. Но и что так. Якобы в организации всех этих вещей, всех этих трагедий могут быть замешаны основные бенефициары, люди, которые получили выгоду в результате того, чем завершился Майдан. Те, кто пришел к власти, те, кто умножил свое состояние, те, кто получил новые рычаги влияния. Очевидно, що так. Я вважаю, що цілком може бути, хоча ця теза також закинута з метою якби обілити представників режиму Януковича. Мовляв, не вони винні, а винні ще хтось інший. Але те, що я не виключаю, гальмування процесу, розслідування, зацікавлені були в тому представники, в тому числі і теперішньої влади, я думаю, що це може бути абсолютно реальним. І, власне, чому, пригадуєте, як була та історія з тими ж Беркутами. Чому працівників Беркуту, скажімо, не притягувало до відповідальності? Багато з них зразу почали відправляти в АТО. Пам'ятаєте, навіть були коментарі того ж таки міністра внутрішніх справ, що, можливо, там вони туди поїдуть. Многі з них і атестацію пройшли як-то... Так, вони попроходили атестацію. Її, да. Вони отримали посвідчення учасників бойових дій. Навіть коли в АТО відправляли, то не завжди вони були на передовій. Ну, просто там були на блокпостах. Багато кілометрів від передової. І все, вони якби вже, ну, ніби уникають тої відповідальності. Хоча насправді, в першу чергу, потрібно було притягувати до відповідальності керівників. Я був багато раз на судах, оскільки десь був свідком на тих судах, десь просто, як громадянин приходив, де йшлося про розслідування діяльності, скажімо, командира Львівського Беркуту, командира Харківського Беркуту, чи командира Київського Беркуту. І відчувалося вже сама атмосфера, там, поведінки адвокатів, слабкої позиції прокуратури, поведінки суддів, що не завжди не ті справи затягувалися, і що навряд чи при такому складі і при тій владі вони зможуть бути доведені до логічного завершення. Але є активна громадянська думка, є громадянська організація родин Героїв Небесної Сотні, які все це контролюють. Сьогодні мали вони навіть зустріч з генеральним прокурором. Правда, це була закрита зустріч, де вони мали Юрій Луценко все-таки на брифінг впоследствии вийшов. Ну,
отдельные тезисы донес. Так, ну, тобто вони мали можливість, я говорю так само з деякими родичами наших побратимів, які загинули, і вони розповідали, що вони мали можливість отримати відповіді на ті запитання, які вони задавали в цьому закритому режимі стосовно конкретних кримінальних проваджень і стосовно своїх родин. Олег Ярославович, ну, тут все же через 4 года, возможно, еще будут найдены новые ответы, по крайней мере, доказательства сохранились. Во время высотных работ в зданиях возле Майдана Незалежності обнаружено и изъято около 10 пуль, предназначавшихся для убийства активистов революции и достоинства в феврале 2014-го. Об этом сообщил начальник департамента специальных расследований Генпрокуратуры Сергей Горбатюк. Вилучено пулі, які можуть придатні для дослідження, тому що ті раніше кулі, які вилучалися, велика кількість їх була сплющена, чи мали тільки сердечник без оболонки. Відповідно, ця робота мала важливий результат і зараз призначені експертизи. Сейчас к нашему эфиру присоединяется юрист и криминалист Анна Малер. Анна, мы вас приветствуем. Добрый вечер. Да, Анна, поясните, пожалуйста, вот нам, мы сегодня наблюдали, как в обществе, ну, по крайней мере, в, там, среди посетителей соцсетей, среди политиков, среди экспертов, бытовало одно такое достаточно популярное мнение сегодня, пусть и печальное на самом деле для многих, что если только спустя 4 года следствие таки добралось до того, чтобы изъять пули из стен отеля «Украина», ну, это явно не свидетельствует в пользу того, что расследование происходит со всей ответственностью, качественно и оперативно. Вы все-таки, как криминолог, можете нам пояснить, насколько вот подобное распространенное мнение, насколько оно имеет отношение к действительности? Может быть, действительно, как Генпрокуратура поясняет, просто вот пришло время сейчас в результате нелинейного прохождения следствия, нелинейного накопления доказательств, пришло время изъять эти пули. И все нормально. И не стоит здесь разгонять какую-то панику. Тут розумієте, у чому справа? З одного боку, коли по провадженню багато підозрюваних, багато потерпілих, то, звісно, розслідування затягується. Це правда, так і є. Але давайте не забувати, що це абсолютно безпрецедентне провадження, що це історичного значення провадження. І правоохоронні органи, там, зокрема прокуратура, повинні були кинути свої сили найкращі і у тій кількості, якої буде достатньо для того, щоб виконати це у нормальні терміни. Чому? Навіть питання не у тому, що ми хочемо швидше мати результат, от тому, що ми хочемо. Річ не в тім. Річ в тім, що самі докази у кримінальних справах мають таку фізичну властивість зникати. Навіть сліди в пам'яті людини, коли вона пам'ятає якісь події, одна справа, якщо це 2 тижні минуло чи місяць, і спробуйте зараз згадати те, що 4 роки тому було, воно залишається вже в такому виді, що непридатне для показів, приміром, в суді. Ще один важливий момент – зволікання чи затягування цього процесу призводить до того, що частина підозрюваних вже ніколи не зможуть понести відповідальність. Зокрема, у нас у пресі були заяви, що 12 беркутівців, які були підозрювані і запитувались Україною в Російській Федерації, вони вже там отримали громадянство Російської Федерації і зрозуміло, що ніколи вже не понесуть відповідальність в Україні. Так само, ви пам'ятаєте, в нас втекли з території України ще 4 особи, які були відпущені з-під варти, і так само вони були підозрювані. Да, це беркутівці. І таких випадків чимало. Крім того, у Росії є абсолютно чітке бажання обміняти беркутівців, які ще підозрювані і залишаються на території України, на людей, які примусово, на українців, які примусово утримуються на окупованій території. Тому затягування, воно шкідливе для самого розслідування і його результатів, а не лише для наших очікувань. Анна, но затягування, це по якій причині? Объективные обстоятельства, безалаберность, желание специально не давать ответы на многочисленные вопросы. Я всі 4 роки повторюю одне і те ж, що в самий перший момент –
докази були свідомо знищені, ключові докази, а в подальшому не було бажання розслідувати цю справу. Був саботаж. Тобто в системі є частина людей, які, можливо, щиро хочуть це розслідувати, але в тій самій системі працюють люди, які причетні до цих злочинів, і вони, звісно, що ніколи не допустять розслідування. І, власне, зараз вже ці слова повторює і Горбатюк, ну, верніше, він не мої слова повторює, він констатує, що так воно і є. Насправді він в цьому переконується, коли розслідує, розумієте? Для мене це страх, бо я просто припускала, а він це підтверджує. І тому я думаю, що ми вже ніколи істини не дізнаємось у цій справі. Ну що ж, не очень пессимистичный прогноз, но тем не менее мы его примем во внимание. Анна, спасибо вам большое за то, что вы нам расставили точки над «и». Юрист, эксперт-криминолог Анна Малер была с нами на связи. А знаете, что цікаво, Володя? Да. Ваши коллеги, это уже не вперше, журналисты, ну і активні люди, вони вже фактично відтворили, навіть є декілька варіантів, всі події до хвилини, які відбувалися в ті страшні дні на Майдані. Mm-hmm. Тобто чітко видно, хто стріляв, де стріляв, є відповідні відео, хто де був, знаходився в тій ситуації. Тобто, пригадуєте, як історія з розслідуванням вбивства, наприклад, журналіста Шеремета? Точно так само правоохоронні органи не можуть з'ясувати багатьох обставин, журналісти їх з'ясовують, або ті, які в тому є зацікавлені. Я так розумію, що в даному випадку йдеться от навіть про ті кулі, от те, що говорив Горбатюк, ну, їм потрібно для суду, очевидно, якби якісь такі гарантовані докази, щоб потім, бо ми знаєте, що ми ще можемо зіткнутися? Нужны ли эти доказательства? Ну, що показувати це одно діло, но хто хоче це увидіти? Так, от, власне, общественность хоче увидіти. То треба робити так, як хоче громадськість. Громадськість хоче справедливості. Бо без справедливості будувати державу дуже складно. Ви розумієте, да, що це важливо. Смотрите, просто на самом деле, ведь, а хоче ли общественность даже услышать ответы? Потому что, ну, в принципе, не секрет. Общество где-то разделилось. Общество, одни уверены, что, ну, каждый выстроил свою версию событий. Версия, которая там соответствует чьим-то внутренним убеждениям. И даже любые доказательства, которые сегодня всплывают в информационном пространстве, уже не воспринимаются. Видите? Вот захочет ли человек, обычный обыватель, обычный зритель, рушить свою уютную картину мира, даже если ему будут предъявлены неопровержимые доказательства? Звісно, що кожен хоче жити в якомусь спокої, в злагоді, і не хоче те, що він, наприклад, колись помилився, визнавати цю помилку. Скажімо, там хтось проголосував за якогось там президента чи за якусь владу, влада погана, ти ж не будеш визнавати. Зазвичай це все, скажімо, шукається когось іншого, хто там якась невістка винна інша, а не він. Це є раз. Але заради того, щоб розбудувати державу, ми не можемо залишити це питання просто так, от без відповіді. Крім того, зараз абсолютно чітко, так як я перед тим розказував, що адміністрація президента працює навкіт різної, скажімо, маніпулятивної інформації, так протилежна сторона, тобто люди режиму Януковича, які зараз чинять реванш потрохеньку, ви ж бачите, вони потрошки піднімають голови, вони вже появляються в ефірах, вони себе добре почують в Верховній Раді України. Тобто ті, які би мали бути притягнуті до відповідальності, вони активно ведуть політичну діяльність. І, звісно, їм є вигідно зараз запускати оту інформацію, ну, частково, про яку ви говорите, що, мовляв, ну, не тільки режим Януковича винний, є і інша сторона винна. І не тільки ті, а ніби одні і інших стріляли. Ви пригадуєте, як постійно запускали інформацію? Ну, постойте, стріляли і ті, і другі. Ви ведь були на Майдані і бачили, що ми стріляли в обі сторони. Ну, але почекайте, давайте так. Кожна дія має певну свою мотивацію. Хто починав, хто робив, хто чинив відповідні порушення українського законодавства. Є вбита небесна сотня. Ви розумієте, для мене це питання особливо є болюче. 19 людей, от наших. Сьогодні, 20-го числа, загинуло 11. І коли згадували ми сьогодні кожного, це ж ціла є історія, в кожного є свої родини. І це кращі з кращих людей були. Це були люди патріотичні, це були люди, які жертвували своїм життям заради того, щоб нас тепер, наше життя було іншим. Нам важливо, щоб ці жертви не були марними. І ви розумієте, зараз забути і через політичні різні ігрища, через різні маніпуляції і через нездатність довершити і мати політичну волю теперішньої влади,
влади, не заспокоїться ніхто. Ні суспільство не заспокоїться, я не говорю вже про родини Героїв Небесної Сотні, та й зрештою про інших. Тому мусить бути такий справедливий суд. Не вірю, що це буде при тій владі. Думаю, що, можливо, при іншій владі це буде. Мусить бути справедливе рішення. Можете при інших суддях тоді? І, звісно, що при інших суддях, бо, ви знаєте, судова реформа провалилася. Суди сьогодні повністю залежні від адміністрації президента. На превеликий жаль, ніякої незалежності суддів немає. Окремо, да. Але це теж є важливо, бо вони що? Вони, можливо, навіть оті люди, які з теперішньої влади, про яких ви теж говорили, які також не хочуть, щоб правда вилізла назовні, вони ж якраз працюють над тим, щоб оті сліди заметати, в тому числі і контролювати суди. Смотрите, да, просто ви говорите о том, что общество все-таки хочет именно справедливости, то есть наказание всех виновных и причастных к тому, что происходило, к тем трагедиям, которые происходили в центре Киева. И в этом контексте я хочу вам процитировать Геннадия Москаля. Сегодня он глава Закарпатской облгосадминистрации, но в мае 2014 года он был главой Временной специальной комиссии Верховной Рады по расследованию преступлений против Майдана. И он говорил следующее в мае 2014 года. Телесные повреждения разной степени тяжести получили 1127 работников милиции. Из общества количества пострадавших 196 человек получили огнестрельные ранения. Из них убиты 7 военнослужащих внутренних войск, 10 работников органов внутренних дел. Все огнестрельные ранения и убийства сотрудников МВД произошли в Киеве в период с 18 по 21 февраля этого года. При этом сотрудники милиции и военнослужащие внутренних войск на момент получения огнестрельных ранений были без стабильного оружия. Это цитата, напомню, Геннадия Москаля. После победы Майдана Верховная Рада приняла закон об амнистии. Закон об амнистии участников тех событий, по которому запретила проведение любых расследований против участников Майдана. И в этом контексте особо, ну, скажем так, интересно или тревожно звучат заявления, которые вот вы вспоминали о том, что попадает в информационное пространство. И помните, наверное, как два года назад, в феврале 2016 года, некий активист Иван Бубенчик в интервью журналистам рассказал о том, как он лично стрелял по правоохранителям в центре Киева. И вот там был громкий заголовок «Я убил их в затылок, это правда» и так далее, и так далее. И там после этого появлялись публикации о том, что некие люди стреляли в представителей обеих сторон. Появлялась информация о неких грузинских снайперах. Но в чем главная проблема? Все это появлялось в информационном пространстве и практически не проверялось официальными структурами, будет ли проверено, или вообще никому это сейчас не нужно. И что, и как быть с преступлениями против правоохранителей, если мы говорим о справедливости? Справедливость – это, наверное, наказание всех, кто убивал людей. Или нет? Справедливість полягає в тому, що революція гідності, яка відбулася, вона ж мала теж певну мотивацію. Мотивація була така, що суспільство не могло терпіти обману, зради і антидержавну, антинародну діяльність теперішньої влади. Влада замість того, щоб прореагувати на вимоги суспільства, влада вирішила розправлятися з тим суспільством. Адже до розстрілів на Майдані, ви ж пригадуєте, були і інші жертви. Я можу вам сказати, що тисячі людей були ув'язнені, і як поводилися з тими людьми в ув'язненні. Ви пригадуєте, коли гинули от перші Герої Небесної Сотні, людей вивозили в ліс, людей роздягали. Ну, в больницях не приходили, теж із больниць забирали. Так, я вам хочу сказати, в лікарні взагалі, от я пригадую, коли приводили наших поранених, вони криком кричали, не ведіть нас в лікарню, тому що тільки попадали в лікарню, зразу йшла інформація, їх там арештовували. Тобто влада створила, режим Януковича, зокрема, вони створили таку ситуацію. А далі вже пішло протистояння. І, ну, і звісно, що от ви кажете, там хтось інший вбитий, там з боку правоохоронних органів. Очевидно, що це вже була реакція, а якщо б, можливо, не було захисту, то би ще більше було жертв. Ви пригадуєте, що коли закінчилася революція, в засоби масової інформації появився оцей план, що мали робити Беркут, от саме в той період 20-го числа, коли вони передбачали, згідно того плану, вбивство, тобто передбачали, що це було нормально, більше 5000 протестантів. Вопрос не почему так произошло. Ми теж розуміємо. Це важливо. Вопрос в следующем. Ответственность должны нести представители обеих сторон или нет? Вот ваша позиція вот очень интересна. Ні, моя позиція, що відповідальність в першу чергу повинні нести представники режиму. Іменно правоохранителя. Так, тому що вони атакували. А ті, хто захищалися, ну, то є право на захист. Ну, вони атакували почему-то приказу.
Правильно, ну о, дуже гарно ви сказали. Значить, як завжди, нас цікавить не так, не тільки виконавець, хоча так, виконавець а той, також, а той, хто давав наказ. Але треба доказати, що він давав о, приказ. О, бачите, от і от тут замкнуте коло. А для того, щоб доказати, треба, щоб довести, для того потрібно, щоб правоохоронні органи зібрали необхідну доказову базу, щоб суди були чесними і справедливими. Але зараз ми знаємо і вертаємося знову до тої самої історії. До цього часу, поки правоохоронні органи будуть політично заангажовані, а суди будуть нечесними, залежними від влади, ми не будемо мати ні тої справедливості, ні навіть законності. Бо коли я говорю про слово справедливість, в тому числі це є законність. Але в даній ситуації я говорю про глобальні речі. Я попрошу вас полминути. Завтрашній день. Ми ж говоримо про завтрашній день. Яку державу ми будуємо? До чого ми прагнемо? Як основна задача влади – суспільство налаштувати до шляху, до кращого майбутнього? Без розслідування і вбивств на Майдані і розслідування оцих злочинів немає ніякого шляху вперед. Ну, расследование идет, и сейчас ищут правду еще по одному делу. В судах по делу о госизмене Януковича, так вот, во время слушания по делу о госизмене Януковича 14 и 15 февраля свидетели рассказывали и о событиях, в том числе на Майдане 4 года назад. Так, секретарь СНБО Александр Турчинов заявил, что 18 февраля 2014 Янукович приказал физически уничтожать участников акции протеста. Турчинов отметил, что активисты не имели огнестрельного оружия, только щиты и дубинки. А бутылки зажигали смесью использовали как средство защиты от атак силовиков. Бывший депутат Госдумы России Илья Пономарев рассказал о попытках российских политиков договориться о прекращении акции протеста на Майдане, чтобы Янукович мог выиграть время. По его словам, эту задачу выполняли спецпредставитель Путина в Украине Лукин, посол России Зурабов, советник Путина Глазьев и политтехнологи из группы Суркова. Ну и сейчас к нашему эфиру присоединяется народный депутат Евгений Балицкий. Евгений Витальевич, здравствуйте. Добрый вечер. Да, приветствуем вас в вечернем прайме. Вспоминаем сегодня события 4-летней давности и говорим о том, как сейчас идет расследование этих преступлений. Вы входили в состав Временной следственной комиссии, которая занималась вопросами расследования событий на Майдане. И в СМИ была информация о том, что стрельба велась не только по участникам акции протестов, но и по правоохранителям. Вам что известно по этому поводу? Добрый вечер еще раз. Я могу сказать, что комиссия практически эффективно не работала. Мы неоднократно подходили к Геннадию Геннадьевичу Москалю в парламенте, прямо в зале, это в том созыве было, и требовали, чтобы срочно начала работать комиссия, потому что материалы не были комиссии никаким образом выданы. Мы ни он, как руководитель, ни мы не могли добиться того, чтобы мы получили документы. Мы видели, что уничтожаются новой властью все улики, спиливались деревья, кремировались тела. И расследование, конечно, не может вести депутатская комиссия, которая была тогда создана, без работы совместно с правоохранителями. Mm-hmm. Потому что только у них есть эффективные методы и способы определения всех фактов, выявления их, сбора улик и так далее. Мы только обобщаем и выносим свое политическое заключение, которое мы могли это сделать. Я лично ездил по больницам вместе с Ириной Геращенко, она это может подтвердить. Мы там, ну, не только кровь сдавали, но мы и разговаривали с людьми, которые находились в больницах. Я видел лично, как беркутовцы лежали в проходе, их даже не раздевали с пулевыми ранениями, и никто не оказывал на тот момент медицинской помощи. Говорили с людьми, которые рассказывали, что получали пулевые ранения с разных сторон, не только со стороны правоохранителей. Mm. Поэтому очень все покрыто тайной. И я думаю, что нынешней власти просто не надо сегодня ничего расследовать. Это логично, потому что они уже назначили. Кто победил, тот и назначил виноватого. Ну, не надо, то есть, потому что не хотят. Так получается? Вы поймите, это невыгодно. Mm-hmm. Это невыгодно, потому что у них и так уже есть их правда, которая сегодня говорит со всех экранов, что есть уже назначенный виноватый, что Янукович там, и план, который я сейчас слышу от вашего визави, сейчас будет много разных версий о том, что план был 5000 уничтожен, потом скажут 250 тысяч, потом еще что-то, что приезжали те, что русские, французские. Я видел на Майдане людей, которые я сам встречался, у меня есть интервью и видео есть о том, что я общался с людьми, которые подтверждали, что
как все это происходило. Туда не пошел ни Яценюк, Куля в лоб, туда не пошел ни Турчинов. Туда толкнули людей, которые нужны были на тот момент как сакральные жертвы. Да, Евгений Витальевич, хочется услышать, вот вы говорите, вы подходили, просили документы для расследования, так как вы были в этой комиссии. А что вы, какие ответы получали? Ну, у нас руководителем был тогда Геннадий Геннадьевич Москаль, и естественно, что мы в зале подходили к нему и требовали от него, чтобы мы собирали, чтобы мы расследовали. Он возмущался точно так же, и он встречался с силовиками, так как он вхож в эти кабинеты. Еще раз говорю, когда новая власть стала заметать следы и уничтожать все улики, спилены деревья, эти вопросы можно кому-то задать? Почему из деревьев не вытащены пули? Сегодня в зданиях находятся пули, еще в зданиях можно их достать. Вот мы о них сегодня говорим, да, и почему не отвечают на вопросы, и почему спиливали деревья. Мы тоже поднимаем эти вопросы в эфире. Да. Спасибо вам. Отцеплено была территория. Вы поймите, что власти не надо сегодня расследовать, потому что когда всплывут фамилии, их просто разорвут, потому что Януковичу было невыгодно. Евгений Витальевич, спасибо, что присоединились к нашему вечернему прайму. Напомню, с нами на связи был народный депутат Евгений Балицкий. Да, Олег Ярославович, если есть, как прокомментировать? Ну, цей спіч представника партії регіонів, представителя опозиційного блоку тут, на цей момент. Ну, але тоді ж це була партія регіонів, так? Він тільки підтверджує те, про що ми з вами говорили. Тобто сьогодні активно вкидується в суспільство версія, що, мовляв, не тільки винний представники режиму Януковича, не тільки винний Беркут, але ще і винний Майдан певним чином. Mm-hmm. Те, що ставиться під сумнів за тих 5 тисяч, то ж не я придумав. Це ж зразу були оприлюднені відповідні документи, які були, по-моєму, в Межгір'ї знайдені і в адміністрації президента про план знищення Майдану, розгону Майдану. І ви знаєте, такі плани були в тотешньої влади. Це намагання десь дійсно посіяти певний сумнів в тому, хто має нести відповідальність, хто є винний. Те, що, тобто, це є перша частина питання. Те, що теперішня влада діє без політичної волі, і те, що до теперішньої влади є сотні претензій, це вже є інша, як то кажуть, аспект справи. Але те, що представники колишнього режиму Януковича, і це ми бачимо на суді, де відбувається кримінальне провадження по Януковичу, по державній зраді, це ми бачимо зараз в багатьох засобах масової інформації з коментарів людей з минулого режиму. Вони пробують оту думку зараз нав'язати вже суспільству. Для того, щоб, знову ж таки, що? Щоб себе також і врятувати, і уникнути від відповідальності. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, зрителі і електорат, вони смотрять, наблюдають і роблять виводи. Люди мудрі, і будуть виводи свої робити во время виборів. Ми вас благодаримо, Олег Ярославович, за ваші коментарі, за ваші оцінки. Олег Тігнібок, народний депутат України предыдущих созывов і глава Всеукраїнського об'єднання «Свобода» був сейчас гостем нашої студії. Будемо раді вас бачити ще.